Остання спроба запуску одеського припортового заводу. Якщо договір з компанією «Енергетичний еквівалент» зірветься, відновити виробництво не буде можливості. Про це повідомив перший заступник гендиректора підприємства Микола Щуріков. За його словами, та невелика кількість працівників, які забезпечують технологічний процес, просто звільниться через відсутність зарплат та роботи. Вже майже два місяці люди чекають на виплати та масово йдуть у пошуках заробітку. Крім того, після довгого простою псується і сама техніка. Керівництво заводу оцінює ситуацію оптимістично. Шанс запуску підприємства з 1 лютого оцінюють у 80%. Кажуть, є низка основних ризиків, які можуть перешкодити роботі заводу. Серед них ймовірність того, що не запуститься техніка, що зневірені працівники продовжать звільнятися до запуску і юридичні тонкощі. Все-таки є нерозрішені проблеми з «Трансгазом» в судебних процесах, з НАК «Нафтогазом» в судебних процесах і з со стороны «Укртрансгаза» может быть ситуация, когда они могут там блокировать каким-то образом заход какого-то там поставщика газа. Ну, я уверен, что оснований к этому не будет, если поставщик на самом деле покажет и происхождение, и объемы, и будет понятно, что он нормальная компания, что у него есть ресурс, который он будет поставлять этот газ.